У Прилуках ремонтують центр підтримки підприємництва. Кошти на реконструкцію місто отримало, ставши переможцем конкурсного відбору проєктів регіонального розвитку в рамках спільного проєкту «Розвиток хаб-системи підтримки підприємництва, інновацій та стартапів в Чернігівській області». Разом з Прилуками центри ремонтують у Ніжині, Куликівці, Новгород-Сіверську. Мета проєкту – створити мережу сучасних центрів підтримки підприємництва. Об'єднання їх в єдину комп'ютерну і організаційну мережу, також приєднати сюди Центр підтримки підприємництва міста Чернігова і приєднатися до Агенції регіонального розвитку в Чернігівській області для проведення спільних заходів, спільних конференцій і інших заходів по підтримці підприємництва в містах і вже не тільки в містах, а й в районах. Для реалізації проєкту Агентства регіонального розвитку на Чернігівщині місто отримає 750 тисяч гривень. Цього року вже отримано близько 500 тисяч гривень саме на виконання ремонтних робіт у приміщеннях, які виділено під майбутні центри підтримки підприємництва, на придбання офісних меблів, комп'ютерного устаткування. Співфінансування проєкту з міського бюджету не передбачається. Втім, міська рада має виділити кошти для... Згідно договору, до співфінансування відносяться комунальні платежі за дані приміщення, які здійснюються з міського бюджету, а також заробітна плата посадовця відділу економіки, який являтиметься куратором діяльності Центру підтримки підприємництва. Новий центр підтримки підприємництва розташовуватиметься за адресою Київська, 271. Це управління праці та соціального захисту населення. З 15 листопада стартували ремонтні роботи відповідно проведених тендерів. Реконструкцію підрядник, це приватне підприємство «Стимул», має завершити до 15 грудня. Відповідно до інформації підрядника, за тиждень, за півтора до цього терміну ремонтні роботи будуть завершені. Залишиться ще придбати меблі, офісні меблі, це вже безпосередньо до закінчення ремонтних робіт. І ми будемо готові, як це передбачається в плані, брати участь у спільному, так би мовити, одночасному відкритті всіх центрів підтримки підприємництва, які передбачаються до кінця цього року. На сьогодні міським головою Ольгою Попенко підписано 6-сторонній договір між містами-переможцями проєкту, Агентством регіонального розвитку та Чернігівською обласною державною адміністрацією. Договір передбачає тісну співпрацю, забезпечення сталого розвитку підприємництва, підвищення конкурентоспроможності, інноваційності суб'єктів бізнесу регіону.